Боротьба триває. 10-та міська школа проти приватної компанії «Промпоставка А». Спроба забудовника оскаржити рішення суду першої інстанції поки на паузі. Апеляційний суд оголосив перерву у справі до жовтня. Я нагадаю, що влітку цього року суд першої інстанції визнав передачу землі в оренду біля 10-ї школи незаконною та скасував відповідні рішення міської ради. Мова йде про територію в 1,7 гектарів. В оренду віддали 30% земель і майстерні, що там є. Промпоставка А на тому місці хоче звести житловий 23-поверховий будинок. Батьки та вчителі переконані, що в дітей забирають законну пришкільну територію. Адвокат компанії-забудовника нарікає, що через судову тяганину затримується процес будівництва і компанію довели ледь не до банкрутства. Хоча розмір збитків назвати не зміг. До того ж, вимагає офіційних документів та перевірок, що їхнє будівництво справді шкідливе, посилаючись на державно-будівні норми. Натомість батьки переконані, що це не справа принципу, а бажання утримати територію у престижному районі міста ще й з видом на річку. Школа не зареєструвала свою землю. Перше, вона не є землекористувачем. Відповідно, не потрібно надавати ніякі погодження, не брати ніякі погодження. Другий момент, чому саме за рахунок майна, яке було вже в приватній власності, яке зараз в приватній власності. Я вважаю, що наразі в даному випадку протидії безпосередньо є будівництво. Не було надано жодного аргументу, жодної експертизи, жодного доказу, те, що безпосередньо будівництво не є, не відповідає чинному законодавству. Паралельно два земельних участка оформилось, були ці рішення. І в будь-якому випадку повинно було бути погодження представників школи або відділу освіти. Те, що зазначає відповідач про те, що необхідно було проведення експертизи. Наявність або відсутність порушень законодавства не є предметом експертизи. Тут питання в тому, чи були порушені вимоги законодавства. Наша україномовна школа знаходиться просто в елітному районі. Із 23-поверхового будинку буде класний вид на річку Дніпро. Наші діти повинні вчитися саме в цій школі і ніяких компромісів не буде.